організацію пішохідної зони у центральній частині міста Одеса у суботні, недільні та святкові дні. Надаємо слово Сергію Миколаївичу. Більшість європейських міст вже мають пішохідний центр, і це перш за все екологічно, по-друге, це дуже вигідно з економічної точки зору. Тобто, якщо розповідати в цифрах, то на сьогодні є вже статистичні дані, що малий і середній бізнес збільшує свої доходи близько в 4 рази, якщо буде організований поток, пішохідний поток. Можемо ли ми зробити таке в Одесі? На сьогодні от наші вулиці міст вихідні дні виглядають так, спеціально там фахівці виходили, фіксували ці моменти. Тобто ми бачимо, що наші вулиці по суті зайняті припаркованими автомобілями, і ми бачимо, що в Одесі така колосальна нестача простору. Тобто дуже багато людей там концентруються в парках, але для того, щоб простор люди могли там гуляти, насолоджуватись архітектурою міста, такого у нас нема. Чи можемо ми це зробити? Ну, ми пропонуємо таке рішення. Ми провели аналіз існуючої інфраструктури в центрі міста, закладів культури, готелів та хостелів. Також проаналізували локації магазинів, торгівельних центрів, кафе та ресторанів. Також проаналізували наявні заклади освіти, адміністративних будівель. Тобто ми вже маємо, по суті, сформовану культурно-туристичну комерційно активну зону всередині історичного центру. Але наші вулиці переважно зайняті припаркованими автомобілями близько 25%. Тому ми пропонуємо рішення на вихідні та святкові дні організувати такі собі пішохідну зону в центральній частині міста. Якщо бути так більш детальним, то пішохідні зони вже є в центральній частині міста, але вони розірвані між собою. Тобто вони вже існують, і пропозиція, по суті, з'єднати їх в єдину локацію для того, щоб була можливість організувати такі пішохідні маршрути. Як це буде виглядати? Тобто ви бачите таке схематичне зображення, це перш за все буде перекрита від вулиць Грецької, вулиця Екатеринівська, вулиця Рішельєвська та вулиця Пушкінська, а також буде повністю перекрита для автомобілів вулиця Ланжеронівська. Ми проаналізували розмір цієї зони, вона близько буде розміром там 800 на 700 метрів. Ми бачимо схематично червоним кольором позначені транспортні потоки, які будуть як, ну, обтікати пішохідну зону, тобто. І також будуть на початку служити місцем, де можна буде запаркуватись. Зараз ще хвилинку. Тобто на схемі видно, що необхідно от червоними кружками позначені стаціонарні пости. Зараз ми спілкуємося з патрульною поліцією для того, щоб організувати там режим в'їзду, заїзду в пішохідну зону. Ми проаналізували інші міста, тобто, наприклад, у Львові вже є сформована пішохідна зона площаддю 37 гектарів. Якщо ми організуємо в Одесі і шановні члени виконкому приймуть це рішення, то наша пішохідна зона буде вже 52 гектари. Також ми проаналізували довжину пішохідних вулиць в інших містах України. Тобто ми бачимо, що зараз лідером є місто Львів, але якщо ми приймемо це рішення, наша пішохідна зона буде найдовша в Україні. Ми розуміємо ризики, які пов'язані з паркувальним простором, ми розуміємо ризики, які невдоволення автомобілістів, тому ми проаналізували ті вулиці, які ми пропонуємо перекрити з точки зору кількості автомобілів, які там зараз запарковані. Тобто ми бачимо, що в вихідні дні днем запарковано близько 900 автомобілів,
в нічний час близько 280 автомобілів. Також ми проаналізували навколо пішохідної зони території, де можуть бути запарковані ці автомобілі. Це вільні місця. Якщо ми бачимо на відстані там близько 450 метрів, у нас є вільних практично 950 вільних місць. Якщо ми візьмемо там відстань 600 метрів від пішохідної зони, то кількість таких можливих безоплатних, підкреслюю, безоплатних місць вже становить 1900. Також ми проаналізували майданчики для паркування платні. Ми бачимо, що навколо пішохідної зони існує близько 850 машин на місці для того, щоб відвідувачі центру могли в вихідні та святкові дні запаркувати свої автомобілі на платних майданчиках. Прошу голосувати питання про організацію пішохідної зони в центральній частині міста Одеси у суботні, недільні та святкові дні. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Є, більше нема ваших? А, ще один. Ще один. Є багато питань. Ми готувалися до цього рішення. Питання, наприклад, що стосовно людей з інвалідністю. Питання щодо нашого ЗАГСу, нашої роботи нашого ЗАГСу, як там організувати, щоб під'їжджали по вихідні, святкові дні, свадьби, свята. Є питання такі. В робочому режимі ми відпрацьовуємо ці питання. І Сергій Миколаївич поручив доручення протокольне, відпрацьовує. Нам треба після прийняття сьогоднішнього рішення деякий час на вигляд, щоб підготовити знаки, дорожні знаки і для перекрытия улиц первое время, наверное, какие-то турникеты и так далее. Это все готовим, и десь приблизно через 2 недели мы планируем. Мы пропонуємо 5-6 вже розпочати, якщо встигнемо. Я сподіваюся, що встигнемо. Дивіться, і нам треба буде, звісно, підготуватися і будемо аналізувати, знаєте, як будемо аналізувати, наскільки це ефективно, наскільки потрібно увеличувати, уменьшати. Сегодня мы сделали предложение, дальше из практики будем видеть, насколько это рабочее. И будем вместе корректировать, Петр, профильная комиссия, все депутаты, все одесситы являемся пользователями нашего инфраструктуры. Поэтому будем принимать решения, исходя из эффективности работы. Ну и вот парки, скверы, приведение в порядок пешеходной зоны. Вы видите, мы сейчас начали ремонт от Греческой до Дерибасовской, Екатерининскую, мощение плиткой. Планируем так привести в порядок тротуары в центре города. Ну, вот такая работа. Геннадій Ильич, дозвольте, я ще для того, щоб так прояснити трошки ситуацію, зачитаю зараз пункт 26.3 з правил дорожнього руху щодо правил відвідування пішохідних зон. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємців, які розташовані в зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють в цієї зоні, чи автомобілям, мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком водії з інвалідністю, які керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Також хочу підкреслити, що скоростний режим обмежений в пішохідних зонах, тобто у житлових та пішохідних зонах швидкість обмежена 20 км на годину. Тобто ми бачимо, у нас вже є досвід, наприклад, Приморського бульвару, де там відвідувачі готелів, відвідувачі там якісь закладів, вони можуть безперешкодно проїхати в пішохідну зону, але для цього необхідно пред'явити якийсь документ, що посвідчує, що вони дійсно там працюють, і швидкісний режим вони повинні соблюдати.